Я думаю, що стандартною відповіддю відносно того, за чим люди найбільше сумують, під час ковіду є подорожі. Але мені здається, що подорожі – це лише інструмент для досягнення чогось іншого. Подорожі важливі не просто заради подорожі, вони важливі для того, щоб ми могли перемикатися між різними рівнями стресу, різними рівнями навантаження, щоб ми могли отримувати більше задоволення, щоб ми, зрештою, були здоровішими ментально. Мені здається, що якщо ми говоримо про те, за чим ми більше сумуємо, то я думаю, що за можливістю приймати рішення, які ведуть до емоційного і ментального комфорту. Це, напевно, буде коректніше формулювання того, чого ми позбулися внаслідок ковіду. Стало більше стресу, стало більше загроз, стало більше тривоги, стало менше можливостей цьому протистояти.